На сьогоднішній день справа до Чернівецького лісового господарства на суму 2 мільйона 800, практично, практично до 3 мільйонів гривень, знаходиться на розгляді в суді. Тобто там йде різні інстанції судові, воно в процесі. Оці 2 мільйони, це можна буквально на одне лісництво, а не цілий лісок перекинути. Скрізь йде довго розглядання справи, дається змога винищити ці пеньки. Ми вже спілкувалися на рахунок цього, розказували, довго чекати відповідь з Києва. Але коли спілкуюся вже з місцевими самі, каже, поперед, швидко знищили всі, каже, факти. А, є те, що куди я не піду, кажуть, що вибачаю, є определена такса за те, щоб не побачити ті чи інші порушення, платиться кеш. Можна більш детально, без загальних фраз. Я вам кажу, по тим заводчатрівцям, чому ми, активісти, маємо знаходити ці пеньки і екоінспекція поїхала в костюмчиках, я тоді ще предупредив, хлопці, я вас записую, щоб не було ніяких, каже, роздобоїв. Вони прийшли, що вони там знайшли? Щоб їм відписалися, що ймовірно були клейма. Ми показали відео і тих пеньків, і тих дерев, які квітами. Нащо, якщо він легальний, його викорчовувати, приховувати квітами. Моє бачення, вас треба закрити, бо не робите оці відписочки на 2 мільйони, це нічого. У нас екологія вбивається. Приїжджають іноземці, вони шоковані. Вони набрали зразків з одної, з іншої території. Я їм показав, виключно все, перефотографували, в них зараз є заключення. Скоро це в Німеччині вийде. Яким чином знищується наш ліс? І ніхто нічого не бачить, також і по граблі. І кажу, ви... Почекайте, давайте ми вертаємо. Так. Давайте, ми хочете у загальному... В дві хвилини звинуватити. Пане Микола. Ви нічого не робите. Так, я кажу, оці маленькі. Давайте ми тон нашого спілкування трошки опустимо. Так. Є конкретні факти, де хто, як кажуть, в костюмчика. Конкретно, хто із інспекторів в костюмчиках? Я кажу, завжди інспектора виїхають в уніформі. Не вбачайте, що екологічна інспекція не спрацювала фахово. Або не спрацювало згідно чинного. Покажіть, що ми порушили.